Березанському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. На Миколаївщині відбулися голосування в ОТГ. Добрий день, в ефірі новини «Я Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. На Миколаївщині біля населеного пункту Тузли Березанського району в дорожньо-транспортній пригоді загинуло дві людини. Подія стала сьогодні близько 3 години ночі. Водій автомобіля Nissan не впорався із керуванням, зіткнувся із залізобетонною опорою, після чого з'їхав у кювет. Внаслідок зіткнення 41-річний водій та пасажир від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, що призвело до загибелі людей». Наразі встановлюються всі обставини події та призначено ряд відповідних експертиз. 30 червня на Миколаївщині відбулись голосування в 12 об'єднаних територіальних громадах. Це найбільша кількість виборів серед всіх областей України. Жителі 8 районів обрали сільських чи міських голів та депутатів до місцевих рад. Член комітету виборців Олександр Ухмановський розповів, що під час голосування були зафіксовані порушення. За його словами, були численні спроби отримати бюлетень без паспорту. А в селі Лоцкане один з кандидатів був відсутній в бюлетені. Це має спричинити повторні вибори на цьому окрузі. На одній з виборчих дільниць в селі Сухий Єланець Новодеського району побували кореспонденти Суспільного. Сільського голову та депутатів до сільради жителі Сухоїланецької громади обирають на виборчих дільницях в 4 селах – Новошміттівці, Суворівці, Степовому та в Сухому Єланці, де на території опорної школи розташувалась виборча дільниця номер 480-531. Тут 2 урни для голосування, 4 кабінки. Місцеві, які прийшли на вибори, розповідають і про село, і про зрушення, що відбулись від початку втілення реформи децентралізації. Сергій Казюка, 58-річний уродженець Сухого Єланцю. 30 років працює охоронцем. Говорить, в селі старий водопровід, бракує магазинів. 3 кілометри в центр ходить, там бабушки старі, щоб зробили магазин новий. Все таке ж ближче, ніж 3 кілометри. Зимою це взагалі. Про села забули. Ну це що трохи вистроїли, в школу у нас навели порядок, дитячий садик. Ну що я можу сказати, потихеньку движеться, при тому трошки, та так воно шевелиться. А так взагалі, то ви ж бачите самі, що в країні непорядок. Також селяни розповідають про нову амбулаторію, що вже на стадії завершення. На неї витратили понад 6 мільйонів гривень. Відкриття відбудеться не раніше 10 липня, кажуть будівельники. Жителі громади нарікають на дороги. Місцеві обіжають їх полями, асфальту подекуди немає взагалі, а там, де є, ями та вибоїни. Вікторія Романова прийшла на голосування з сином. Хлопчику скоро до школи, жінка в роздумах щодо гуртків для дитини. В селі їх бракує, тому неабияк бентежиться станом доріг. Є зміни, це освітлення на вулицях, що дуже порадувало. А також взагалі все гарно. І це дуже радує. Але хотілося б зміни, це, напевно, в першу чергу це дороги. Тому що насправді дуже проблемно їздити і дуже важко такими дорогами їздити. Ну, можливо, буде все добре. Хотілося б, щоб було більше і територія, і щоб якісь були гуртки, щоб можна було дитину відправити. Мене більше цікавить там англійський, тому спортивні гуртки. Тому що футбол – це більш для дорослих дітей, а для маленьких, на жаль, немає. Проголосував і діючий сільський голова Сухого Єланцю Микола Ярушинський. Чоловік двічі поспіль обіймав цю посаду, балотується втретє. Щодо доріг, каже, вони на балансі облдержадміністрації. Вони обіцяють у 2019 році зробити кусочок дороги і у 2020 році закінчити. Щоб громада жила, треба, щоб платилися налоги нормально. Ми залучаємо інвестиції, у нас вже буде будуватися сонячні батареї, плюс планують ще коло сонячної батареї поставити 2-3 підприємства. Батареї сонячні у нас будує естонська фірма. Голосуватимуть до 8-ї вечора. Голова виборчої комісії Валентина Обуховська говорить про явку виборців станом на 12-ту годину. Виборців згідно списку 655. Дільниця відкрилась о 8-й годині. На даний час проголосувало 36,3%. Порушення зафіксовано. За територією дільниці чергували 2 правоохоронці. Після закінчення відведеного часу на голосування поліцейські супроводжуватимуть бюлетені при здачі територіальній комісії. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.
Сьогодні в Одесі стартували українсько-американські навчання «Сібриз-2019». Навчання триватимуть до 12 липня. Участь в них візьмуть близько 3 тисяч військовослужбовців з 19 країн. За словами керівників від України та Сполучених Штатів Америки Олексія Нігішпапи та Меттью Лімана, мета цьогорічних навчань – проведення багатонаціональних операцій з безпеки у кризовому регіоні. Перший тиждень, який буде починатися з сьогоднішнього дня, буде проведене відповідне планування цієї операції. На наступному тижні буде проведений розіграш операції, які плануються на цьому тижні. Відповідні сили, які залучають до Сібриза, повинні будуть прийняти відповідне рішення щодо протидії дії противника в режимі фріплей. The key idea. Основна мета цьогорічних навчань, так само, як і минулих навчань, це те, що 19 країн-учасниць беруть участь разом з Україною. Ми підтримуємо Україну. Ми намагаємось забезпечити стабільність у Чорноморському регіоні. Нагадаємо, щорічні українсько-американські навчання «Сібриз» відбуватимуться на територіях 3 областей України – Миколаївської, Херсонської та Одеської. У 2019 році в навчаннях візьмуть участь 30 кораблів та 30 літаків з різних країн світу. Народні змагання, пісні та майстер-класи. У Миколаєві у Парку Перемоги відзначили свято Івана Купала. 10-річна Анастасія Задворна на свято приїхала разом з мамою з Вінниці. На дівчинці власноруч зроблений вінок. Тут є жовті і фіолетові квіти. Вони мені дуже подобаються, вони як такі світлі, як Україна. Я дуже люблю свята України, я її люблю. Мені дуже подобається Україна, тому що в неї є дуже-дуже красива природа. Я сюди прийшла вперше. Захід відкрили майстер-класом із плетіння вінків. Учасницям розповідали про методи плетіння та про народні звичаї. Великий купальський вінок, він складається з 12 квітів. Ці квіточки дівчата збирають рано ранці в росах. Після цього вони плетуть віночки, ходять в цих віночках цілий день. Для чого це робиться? Щоб хлопці зрозуміли, який віночок до їх дівчинки личить, і запам'ятали ці віночки, а потім, коли буде обряд пускання віночків по воді, то якщо хлопець знайде віночок своєї дівчини, то це вже формується пара, і дівчинка має йому якийсь подаруночок подарувати замість віночка свого. Зараз ми плетемо звичайні віночки, це у нас сухоцвіт. Квіточка, вона зараз така дуже популярна в нашій місцевості. Ми от беремо такий пучочок і іншу квіточку накладаємо і обертаємо навколо пучечка. От, можна зробити це більш довше, от, наприклад, отак, довгенький. Обертаємо і накладаємо. Фестиваль до свята Івана Купала Миколаївська козацька громада організовує 12-й рік поспіль. Цьогоріч святкувати почали на тиждень раніше. Це в нас такий вихиляс, тому що 6-7 всі люди будуть проводити на місцях у себе Купало і не всі зможуть до нас приїхати у гості. А ми робимо на тиждень раніше для того, щоб всі містяни могли завітати до нас на свято. Ми підготували унікальне явище, таке як масаж вогнем від козака Правила. Також в нас буде багато конкурсів і обрядів, яких ще не було. Це нас спеціально берегиня займається знаходженням цих конкурсів і сьогодні буде демонструвати широкому розголосу. Також до нас приїздять гості з Херсонщини, з Нового Бугу. І козаки будуть, як завжди, дивувати людей і показувати різноманітні диковинки. Після майстер-класу розпочався концерт. Хлопці вправлялись в володінні зброєю, дівчата танцювали та виконували пісні. Я потрапила сюди випадково, подруга запросила, і дійсно цікаво, стільки людей, конкурси, майстер-класи, от сплетіння віночків, танці. Мені дуже подобається. Козацькі розваги побачила, як козаки із шаблями, із кнутами вправляються. Дуже цікаво. Захід триватиме до 22-ї години. На ніч заплановане пускання вінків та запалення вогнища. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Нагадаємо, Івана Купала – традиційне слов'янське свято, що відзначається в ніч 6 на 7 липня. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Гарного вам дня!